Що от електронний квіток людини, яка воює на дуже важливому напряму. Ну, Бахмут візьмемо. І людина є там командир підрозділу, чи там а, снайпер, чи хтось ще. І зараз цей його а, електронний квіток, в якому написано, де його батьки, де його рідня, ані, дай Боже, там бабуся чи дідусь, як каже пан Новіков, а, знаходиться на тимчасово окупованій території. і що і це все знаходиться в одної базі даних і злив інформації. У нас що дія е, дуже добре захищена? Ні, всі наші дані вже дані витікали там напередодні війни е, е, власників е, посвідчень е, авто. Далі, у нас е, московити приходили і починали шукати власників зброї, тобто десь. Потікли ці ресурси, навіть бездії потікли. Зараз от є ресурс зброї, там все ну щоб краще ворогу було, щоб ворог знав, скільки у мене навіть набоїв там а, зберігається, щоб він міг порахувати, скільки кинути на той чи на той напрям, то я вважаю, що це дуже-дуже така небезпечна річ, як те, щоб зробити такий ресурс і його дати будь-кому в одні руки. Не можна створювати такий ресурс, бо на людину, та, яка воює до його електронного цього квітка, там же купа документів гається і купа, скажімо так, різних лінків на різні бази. Тут цю всю інформацію можна зібрати і можна нанести дуже велику шкоду.